влучити в ціль з 20 кроків. Таке завдання отримують 13 студентів Вінницького педколеджу. З них оберуть 5 найкращих для участі у військово-патріотичній грі «Зірниця». Перед початком турніру учасників інструктують. Нажимаєте ось сюди на запобіжник, відтягуєте на себе, вставляєте кульку сюди і... 17-річна Анна Тимченко зброю в руки бере вперше. І несподівано для себе демонструє один з кращих результатів. Я стріляла вперше, мені показали, як правильно потрібно стріляти, я влучила. Разом з Анною в п'ятірку найвлучніших стрілків потрапляє і її одногрупник Сергій Кучер. Хлопець каже, до змагань був готовий, адже має досвід стрільби з навчальної зброї. Я радий, що я пройшов відбір сьогодні і якби буду участвувати в змаганнях. Ну, не важко було, але так сталося, що я поцілив саме найбільше разів, як з усіх з моїх одногрупників. Вже цими вихідними Анна і Сергій та ще троє їхніх однокашників змагатимуться зі студентами інших навчальних закладів у військово-патріотичній грі «Зірниця». Її проводить молодіжна рада при міському голові. Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини. Телеканал «Віта».